Тепер для деяких абонентів супутникового телебачення контент понад 20 українських телеканалів виглядає так. Олексій Норинський до кодування каналів підготувався заздалегідь. Супутнику тарілку встановив десь приблизно 5 років тому, але картинка змінилась. Відключаюсь від супутникового телебачення і я собі вже придбав приставку. Закодувати свій сигнал збираються 1+1, СТБ, Новий канал, ICTV, Інтер, Україна тощо. Кодування стосується лише супутникових операторів, які постачають технічний сигнал, тобто піратський, розповідає член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. В перспективі це дасть додаткові капіталізації самій індустрії, самим мовникам. Вони зможуть інвестувати більше коштів в створення конкурентоздатного продукту, вони зможуть стабілізувати свій фінансовий стан, зменшиться відсоток піратства і так далі. Офіційні супутникові телевізійні оператори, їх в Україні два – це Viasat та Екстра ТВ, пропонують придбати декодер, який коштує близько 1000 гривень. Кількість доступних каналів та тариф залежить від обраного пакету. Кодування не стосується абонентів, які користуються приставками Т2, кабельним та інтернет-телебаченням. Зараз набуло популярності використання саме інтернету для того, щоб отримувати телевізійний сигнал. І я думаю, що це вихід для цих людей буде, бо зараз канали зв'язку дуже якісні, і тому ми можемо отримувати дуже якісний телевізійний сигнал, в тому числі навіть HD-сигнал. Тобто це вихід для цих людей буде так. Побачити перелік каналів, які закодують, можна на сайтах супутникових операторів та Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Загалом в Україні супутникове телебачення дивляться понад 4 мільйони абонентів, говорить Сергій Костинський. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.